Резонансна аварія сталася сьогодні вранці і в центрі Сум. На перехресті вулиць Харківської та Прокоф'єва не роз'їхалися «Шевроле Нива» та пожежний автомобіль. На місці аварії працювали наші журналісти. Лише дивом автомобілі після зіткнення не вилетіли на зупинку. До неї лишалися лічені метри. «Шевроле» рухалося з Прокоф'єва. З Харківської в центр на виклик їхала машина надзвичайників. Ми знаходимо пана Кирила, який бачив все на власні очі. Він їхав за машиною пожежників. Пересікає перекресток, виїхав на встречну полосу. Зі сторони Прокоф'єва їхав фургон. А за ним сразу Нива ехала. То есть, ну, реально я понимаю, что человек, водитель Нивы, он просто не мог физически видеть, что выезжает пожарная машина. И только фургон не остановился при этом, хотя он видел, что пожарная машина ехала с включенными проблесковыми маячками. И когда фургон проехал, сразу осуществилось столкновение с Нивой. Водій спецмашини надмірного бажання коментувати інцидент не демонструє, але ключові його слова ми таки почули. Я не даю. Не будете коментувати? Ну, скажіть, їхали з проблисковим маячком чи з сигналом? Так, чи... да. Все повністю було включено. І сигнал? Так. Да. Пожежний автомобіль ЗІЛ-131 слідував на виклик з увімкненими сиреною та проблисковими маячками. Водій автомобіля перед чергуванням зранку пройшов обов'язковий передрейсовий медичний огляд і за станом здоров'я був допущений до чергування. Пасажирку «Шевроле Ниви» після аварії забрала швидка. За попередніми даними, у неї закрита черепно-мозкова травма і перелам ключиці. Її чоловік, який був за кермом, стверджує, спеціальна машина їхала без сирени. Може, це з маячком, ну, без сигналу, це точно. Потім вже включив, може, при ударі включив, ну, не було, я не чув. І тут водитель останавливався, теж казав, не чув, нічого не... Я на зелений світ їхав, а вони на красний пролетіли, влупили. Згідно з пунктом 3.1 правил дорожнього руху, водій оперативних машин має право відступати від деяких вимог ПДД, але лише за умови увімкненого проблискового маячка і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. Натомість у пункті 3.2 правил йдеться про те, що водій у разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком і спеціальним сигналом зобов'язаний дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. Розслідуванням цієї аварії тепер займатиметься слідство. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.